Які зверніть, будь ласка, увагу, що на панелі внизу у вас з'явилася така іконка глобус, на якій написано interpretation, якщо у вас англійською мовою інтерфейс, або перевод на русском языке. Сьогодні у нас будуть іноземні спікери, і для того, щоб почути переклад, вам обов'язково потрібно буде обрати канал. Ви натискаєте переклад українська, якщо хочете слухати переклад українською мовою. Або обираєте канал англійський, якщо хочете слухати лекції, виступи англійською мовою. Але прошу всіх учасників обов'язково обрати канал, не вибрати не можна, для того, щоб переклад у нас працював якісно. So, also I would like to ask our English-speaking guests to choose at the bottom panel, Interpretation English. Дуже дякуємо, Анастасія. Сподіваюся, що всім вдалося налаштувати та обрати мову. Давайте розпочинати. Вельмишановні учасники, ми надзвичайно раді вітати вас на нашому сьогоднішньому вебінарі під назвою «Новий закон про офіційну статистику. Перспективи та міжнародний досвід». Захід організовано Державною службою статистики України спільно з Vox Ukraine в рамках співпраці з програмою розвитку ООН. Зокрема, ця ініціатива підтримується проєктом про ООН «Громадянське суспільство задля розвитку демократії та прав людини в Україні», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Тема нашого сьогоднішнього вебінару надзвичайно актуальна, адже діючий закон про державну статистику було прийнято ще в 1992 році, а останні суттєві зміни до нього були внесені у 2000 році. Тобто він є дещо застарілим та не враховує суспільні потреби сьогодення. Водночас європеїзація національної статистичної системи України, діджиталізація та ті трансформаційні процеси, що відбуваються у нашій державі, зумовлюють необхідність розробки нового закону про офіційну статистику. Живучи в динамічний час, наразі відбувається не лише концептуалізація феномену evidence-based decision-making чи прийняття рішень, що ґрунтуються на фактичних даних, але статистика набуває нової конотації в житті кожного громадянина. Сьогодні з поважними спікерами ми обговоримо важливість прийняття нового закону про офіційну статистику в Україні, вивчимо та проаналізуємо європейський досвід, а також існуючі міжнародні стандарти, зокрема, модельний закон про офіційну статистику. Поговоримо про роль державної статистики в рішеннях уряду, а також висвітлимо ті наріжні камені та квінтесенцію, що мають скласти фундамент нового закону про офіційну статистику. Ми раді бачити сьогодні серед наших учасників представників уряду, центральних органів виконавчої влади, представників міжнародних організацій, громадянського суспільства, експертів, аналітиків та партнерів. Будь ласка, запрошую вас писати ваші запитання та коментарі у чат учасникам Zoom. Учасникам, що доєдналися до нас через сторінку Facebook, будь ласка, пишіть ваші запитання на сторінці Facebook. Адже після виступу всіх високоповажних панелістів за програмою передбачена сесія питання-відповіді, тож ми будемо обговорювати ваші запитання. Наразі для мене велика честь запросити відкрити цей вебінар міністра Кабінету міністрів України, його високоповажність пана Олега Немчінова. Секретаріат Кабінету міністрів України координує та спрямовує діяльність Державної служби статистики. І саме за активної участі та підтримки Олега Миколайовича відбуваються подібні заходи, а модернізаційні процеси набирають обертів. Будь ласка, Олегу Миколайовичу, просимо вас. Запросимо до слова Олега Миколайовича трішки згодом.
Тож сьогодні серед нас присутня постійна представниця програми розвитку ООН в Україні, її високоповажність пані Дафіна Герчева. Ми запросимо наразі її сказати вступне слово. Про ООН є надійним партнером Держстату і надає активну підтримку в модернізації діяльності та розбудові інституціональної спроможності служби. Зокрема, адвокації нового проєкту закону України про офіційну статистику в рамках укладеного меморандуму про порозуміння. Варто підкреслити значні успіхи та досягнення нашої співпраці, а також їх масштабність. Зокрема, нещодавно було представлено результати прогресу цілей сталого розвитку в Україні до 2030 року на основі методології економічної та соціальної комісії ООН для Азії та Тихоокеанського регіону, що дала можливість побачити траєкторію прогресу цілей сталого розвитку в Україні крізь призму 2030 року. Робота виконувалась у плідній співпраці з Vox Ukraine, за результатами цієї діяльності ми вже отримали пропозицію від Європейської економічної комісії ООН розмістити вдалий приклад України на її інформаційних джерелах. Дуже просимо ваші високоповажності, пані Герчева. Thank you very much, excellencies, dear participants. Дуже дякую, шановні учасники. Мені надзвичайно приємно, що від програми розвитку ООН, мені надзвичайно від імені нашої організації вітати вас на цьому обговоренні, яке присвячено новому закону про офіційну статистику України. І, власне, який стосується, власне, впровадження усталеного розвитку до 2030 року. Ми дивимося на те, що важлива, доступна дані, розрізані дані як основним ключем для прийняття рішень, які базуються на доказовій основі, для того, щоб подолати бідність, подолати для того, щоб показати, що ми не залишаємо жодну людину поза нашою увагою. Для того, щоб переконатися, що ми будемо впроваджувати порядок денний до 2030 року, країни мають бути задіяні в постійному впровадженні нашого порядку денного. Ми розуміємо, що наші рішення будуть базуватися на даних. А отже, прийняття нового закону про офіційну статистику, воно є надзвичайним закладним каменем для того, щоб перейти до сучасної моделі опрацювання даних. Майже рік тому я від імені організує програму розвитку ООН, підписала меморандум порозуміння з Державною службою статистики України. Загальна мета нашого партнерства була в тому, щоб постійно покращувати спроможності статистичних, зібрання статистичних даних, збирати дані, які будуть високоякісні, вчасні, актуальні та перевірені для того, щоб ми могли показувати інформацію про важливі географічні локації, про гендерну специфіку, про рівень життя та інші специфіки, які важливі для національного подальшого розвитку. Державна статистична служба України має бути гарно оснащена для того, щоб працювати в постійному догляді, чи ми отримуємо, чи ми досягаємо порядку денного до 2030 року. Програма розвитку ООН повністю підтримує бачення реформи національної статистичної сфери. Ми так само побачили, що були зобов'язання в Українській угоді про асоціацію з Європейським Союзом щодо цього і до прогресу розвитку української статистики до 2023 року, який є основою нещодавно розробленого законопроекту. Ми так само говоримо про в нас є постійний інтерес в оновленні статистичних даних, зокрема і визнання важливості, що передбачає, що необхідно застосовувати фундаментальні принципи підходу до офіційної статистики міжнародних юридичних та законодавчих моделей. Отже, ми розуміємо, що зараз найважливіший час для України використовувати, оглянути своє статистичне законодавство і переконатися, що воно синхронізовано з фундаментальними принципами ООН, з фундаментальними принципами працювання офіційної статистики, для того, щоб покращити збір та поширення офіційних статистичних даних. У співпраці з нашими партнерами з громадянського суспільства Vox Ukraine ми організували широкомасштабну дискусію щодо нового законодавства, а також способи збору офіційних даних, а також попрацювали з основними зацікавленими сторонами і отримали хороші результати. Офіційні статистики відіграють надзвичайно важливу роль в демократичних суспільствах, оскільки вони дають державним установам, людям, які приймають фінальні рішення, та фінальним користувачам важливу об'єктивну та неупереджену інформацію для того, щоб приймати рішення, які спираються на даних, і починати відкриті учасники
учасницькі обговорення. Преамбула до фундаментальних принципів офіційної статистики Організації Об'єднаних Націй стверджує, що професійна незалежність, а також підзвітність статистичних агенцій не є надзвичайно важливим для їхньої роботи. Вони мають гарантуватися юридичною та інституційною рамками роботи в кожній країні, мають поважатися на всіх політичних рівнях і на всіма зацікавленими сторонами на всіх рівнях управління. Національне законодавство має надавати можливість національним статистичним організаціям збирати дані з різної мети, захищати конфіденційну інформацію і видавати, опубліковувати дані чи статистику в такій формі, яка зберігає приватність усіх людей, інформації, яких опрацьовується. Прийняття законопроекту та подальше його впровадження дає дійсно хорошу юридичну основу для функціонування національної статистичної системи і для створення хорошої високоякісної статистики відповідно до міжнародних стандартів. Пані та панове, цього року ми зберемося онлайн в часи якраз великих викликів для нас. Глобальна пандемія ковіду – це не лише питання охорони здоров'я, це багатовимірна людська криза людства, яке позначається і на рівності економічного розвитку, підкреслює нерівність економічного розвитку і окреслює нашу необхідність досягання цілей сталого розвитку. Ця криза зачерпнула усіх де всюди. Пандемія відкрила і чітко означила той факт, що міжнародні зусилля наразі були недостатньо ефективними для того, щоб впровадити зміни, які нам необхідні. Ставлячи під сумнів порядок денний до 2030 року і ставлячи під сумнів існування подальших поколінь людей, ми чітко визначаємо, що статистика є надзвичайно важлива для того, щоб подолати наслідки пандемії і для того, щоб допомогти нам відновитися швидше та краще. Отже, застосування нового закону, прийняття нового закону статиме хорошим поштовхом для подальшому досягання цілею сталого розвитку до 2030 року, наголошуючи на тому прогресі, який вже було досягнено, а також показуючи існуючі прогалини. Шановні учасники, я хочу вже далі вам передати слово для подальших роздумів, але мені так само дуже цікаво буде побачити результати вашого обговорення вже в житті людей України. Програма розвитку ООН, вона готова підтримувати та допомагати вам у ваших зусиллях. Дуже вам дякую. Дуже дякуємо вашій високоповажності за ваш виступ, теплі слова, слова підтримки. Будемо сподіватися, що дійсно це все буде втілено у житті якомога скоріше. Зараз для мене велика честь запросити до слова його високоповажність міністра Кабінету міністрів України Олега Миколайовича Немчінова. Просимо, Олеже Миколайовичу, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Ні для кого не секрет, що будь-який професійний уряд, незалежно від тієї, якій країні він урядує, завжди спирається у прийнятті своїх рішень на факти і цифри. Саме тому для українського уряду статистика є дуже важливим складовою елементом ухвалення виважених урядових рішень. Сьогодні національно-статистична система керується законом України про державну статистику, редакція якого була прийнята, на жаль, вже 20 років тому і, можливо, навіть потребує певного оновлення, але тим не менше ми враховуємо кращі світові практики. Підписавши угоду про асоціацію України з Європейським Союзом, ми взяли на себе певні зобов'язання, в тому числі те, що національна статистична система має ґрунтуватися на фундаментальних принципах ООН щодо офіційної статистики з урахуванням вимог Європейського Союзу у сфері статистики. Зокрема, кодексу норм європейської статистики з метою гармонізації національної статистичної системи з європейськими нормами та стандартами. Таким чином, перед новим законом постає ще одне дуже важливе завдання – не просто відповідати духу європейської статистики, а й повністю відповідати букві відповідних регламентів Європейського Союзу. Наразі Держстат підготував нову редакцію проєкту закону про офіційну статистику, який після погодження і усіх необхідних процедур може бути внесений урядом до парламенту. Під час розробки цього законопроекту було враховано вимоги регламенту ЄС номер 223/2009 від 11 березня 2009 року, а також положення типового закону про офіційну статистику, розроблено в рамках проєкту «Рахунки розвитку Організації Об'єднаної Нації» та рекомендовано для країн Східної Європи, Кавказу та Центральної Азії. У прийнятті таких нормотворчих рішень для українського уряду особливе значення має взаємодія з експертним середовищем та суспільством в цілому.
Отже, сьогодні ми розпочинаємо ще одну комунікацію щодо важливого законопроекту. Я бажаю всім учасникам вебінару плідних дискусій та конструктивного обміну думками. Щиро дякуємо, вельмишановний Олеже Миколайовичу, за ваш виступ. Я нагадую нашим учасникам та запрошую писати запитання у наш чат, у чат на сторінці Фейсбуку. Після виступу всіх високоповажених панелістів ми будемо обговорювати, буде сесія питання-відповідь, де будемо намагатися охопити всі поставлені вами запитання. Наразі з радістю запрошую до слова нашого наступного поважного спікера, начальника відділу співробітництва з питань розширення сусідства та розвитку Євростату, пані Авіс Бенеш. Пані Бенеш, щиро дякуємо, що ви сьогодні з нами, що знайшли можливість доєднатися до нашого обговорення, до нашого заходу. Євростат є своєрідним статистичним флагманом для Державної служби статистики та повсякчас надає підтримку та допомогу в європеїзації її діяльності. Наприклад, наразі імплементується масштабна програма «Статистика через Східне партнерство» або СТЕП. Крім того, Євростат брав найактивнішу участь у роботі над законопроектом про офіційну статистику України, який розробляється Держстатом. Експерти, надавши свої коментарі та надали люб'язно свої коментарі та пропозиції, і ми дуже вам за це вдячні. Будь ласка, пані Бенеш. Thank you very much, Олена. It's very nice to see you. Дуже дякую, Олено. Дуже приємно з вами так говорити. Ви вже вкрали половину моєї промови, тільки своїм представленням. Для мене надзвичайно приємно зараз бути з вами, пані та панове. І надзвичайно раді вітати вас від імені Євростата. Вітаю вас з Люксембургу. Дуже вам дякую за запрошення на цей вебінар. І вітаю всіх присутніх тут. Як уже Олена мене вже представила, то, власне, я якраз відповідаю за керування підрозділом, який працює з міжнародною співпрацею в Євростаті. І перед тим, як я продовжу, хочу ще раз сказати, я перепрошую, але я, на жаль, зможу приєднатися до вас лише на годину. Як дехто з вас вже знає, то ми наразі працюємо так само в беремо участь у багатьох інших подіях, і ви знаєте, в нас зараз дуже високо поставлений семінар, який відбувається на рівні регіональних представників Центральної Азії. Тож, на жаль, ми мусимо від вас піти за годину, але попри все, ми маємо дуже хороше представлення тут, тому що моя колега Ілада Шебінська, вона наша виконавча офіцерка для України, вона залишатиметься тут з вами протягом усієї події. Тож, в будь-якому разі, якщо у вас виникатимуть питання до нас, вона радо на нього відповість, оскільки вона надзвичайно досвідчена в цьому питанні загалом. Я хочу розпочати, намагатимось бути не надто довгою, тому що я вже бачу, що, власне, все, що вже оголосила наша колега з про ООН, вони вже наголосили найважливіші речі, всі ці, які ми розділяємо як цінності, як стандарти, тож для мене насправді немає сенсу постійно повторювати це, ми так само відстоюємо ці стандарти, погоджуємося з ними. Я хочу привітати Державну службу статистики України за всю ту роботу, подякувати їм за всю ту роботу, яку ви зробили, працюючи над законопроектом про офіційну статистику. Це було непростий шлях для того, щоб його гармонізувати з європейськими та міжнародними нормами, як вже було згадано, так само, щоб його довести до синхронізації за Європейським кодексом статистики. І, власне, так само хочу подякувати і з вдячністю висловитися щодо всіх організацій, міжнародних організацій, які допомагали, та подякувати всім, хто допомагав над цим складним завданням. Як уже було згадано, як ви говорили, як колеги з Державної статистичної служби, ви так само консультувалися з Євростатом, працюючи над цим законопроектом, ми надавали наші коментарі, і наскільки я розумію, що коментарі були враховані вже в подальшій редакції. Так, загалом цей закон буде насправді основним каменем, основним частиною цієї подорожі модернізації Української державної служби статистики, і ми так само розуміємо, що ви твердо стоїте на цій дорозі, прямуєте до цього, оскільки ви вже створили важливу рамку для такої статистики, подальшої розвитку з роботи статистики. Важливо мати таку законодавчу рамку для подальшого розвитку статистики. Ви знаєте, що не лише
Європа, весь Європейський Союз, він цінує верховенство права і, зокрема, цінує це і в статистичному підході. І ми розуміємо, що це якраз гарантує наявність такого закону, гарантує незалежність статистичного збору інформації. Так само, як ви вже могли це бачити вчора, якраз вищі представники Європейського Союзу, для які займаються зовнішньою політикою, пан Джозе Барел, він був тут фізично, він був в Україні вчора тут, і він зустрічався з багатьма представниками українського уряду, і він так само наголошував про те, наскільки важливо, що незалежна, ефективна та професійні інституції є основами демократії, демократичного європейського суспільства. Тож, я думаю, що це чітко, тож чітко зрозуміло, що нове сучасне законодавство про статистику буде якраз подалі проводити Україну цим шляхом. Так само Євростат уже надавав Україні та країнам сусідам технічну допомогу. Я не буду дуже сильно заглублюватися в це, тому що ми сьогодні тут зібралися не для цього. Ми проводили навчання, семінари, оцінки, методологічну допомогу. Що було дуже важливо, що те, чим ми займалися спільно з нашими партнерами з EFTA та те, що ким керував Євростат, у нас були ці глобальні оцінки і глобальні дослідження, які ми провадили. Я думаю, що вони так само було вже включено, наші результати наших оглядів були включено до цього законопроекту, і нам надзвичайно приємно, що ми мали можливість вам допомогти в цьому. Євростат так само дуже радий, що українські представники працювали в нашій робочій групі, в аналітичній групі, на розробці додаткових підзаконних актів щодо Європейського кодексу статистики. Ми зараз уже бачимо результати цієї роботи. І теж ми раді, власне, що власне є така спільна робота між Державною статистичною службою України і ВОКС Україна за підтримки ПРООН. І я думаю, що це для мене так само хороша можливість підтримати, згадати один із наших флагманських проєктів, які ми зараз робимо, над якими працюємо. Це статистики для Східного партнерства або так звана, власне, програма STEP, яка стосується 6 країн Східного партнерства. І я надзвичайно рада наголосити, що такі важливий критичний момент міжнародної пандемії нашим колегам вдалося бути доволі гнучкими та правильно використовувати ресурси, які в них є, і ми будемо продовжувати підтримувати Україну і за допомогою цієї програми для покращення офіційної статистики в тих контекстах, які ви згадували, зокрема, в контексті угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка була підписана в 2014 році, і ви чули від нашого представника, що оскільки це найбільш всеохопна угода про асоціацію, яку Європейський Союз коли-небудь підписував з іншими країнами всього світу. Україна є важливим партнером для Європейського Союзу. Ми вже радо дивимося на подальший наших розвиток взаємин. Ми побачимо, будемо дивитися на наступні оцінювання, які будуть відбуватися вже на початку жовтня в українсько-європейському саміті, які буде відбуватися, і в порядку денному будуть покриватися всі відповідні соціальні та економічні політики. І ми сподіваємося, що там так само добрим словом буде зазначено і наш законопроект. І щоб вже підсумувати, хочу сказати, власне, від імені Євростату, всі на мої колеги, я хочу побажати вам успіху в майбутньому, хочу вам побажати щось, що не завжди легко, але я знаю, що у вас є стійкість і сила для того, щоб це зробити, цього досягнути. Я хочу вам побажати легкої законодавчої роботи в упровадженні цього закону, як це вже було згадано і моєю колегою з програми розвитку ООН, власне, впровадження цього закону в практику надзвичайно важливе, бо він буде працювати лише якщо закон правильно впроваджений. Тобто, врешті-решт, уже на завершення, я бажаю вам конструктивного продовження цього вебінару, бажаю вам сучасного закону, щоб його швидко прийняли, і, звичайно, бажаю вам здоров'я усім вам, вашим колегам та вашим родинам. Будьте в безпеці, дуже дякую. Дякуємо, пані Бенеш, дуже дякуємо за ваш виступ, за ваші теплі слова, побажання і за всю ту підтримку, яку Євростат невпинно надає Державній службі статистики. Наразі я з радістю запрошую до слова нашого наступного високоповажного міжнародного спікера,
старшого статистика та регіонального радника Європейської економічної комісії ООН пана Стівена Вейла. Представники ЄЕК ООН брали активну участь у підготовці законопроекту закону про офіційну статистику, який розробляє Держстат. Пане Стівене, вам слово. Розкажіть нам, будь ласка, про модельний закон про офіційну статистику, а також як він імплементується в країнах регіону ЄЕК ООН, членом якої є Україна. Просимо. So, thank you very much. Дуже дякую за представлення і дуже дякую за запрошення. Дуже дякую за запрошення взяти участь у сьогоднішньому вебінарі. Отже, як уже було згадано, мене звати Стівен Вейл, я є регіональним радником зі статистики, що означає, що я якраз відповідаю за координацію усіх питань щодо розвитку подальших спроможностей у статистичній сфері у моїй організації. Тут моя організація – це економічна комісія, Європейська економічна комісія ООН, де хто з вас, можливо, знає про існування цієї комісії, можливо, хтось ні. Тож я хочу лише нагадати, що ми один із п'яти регіональних комісій Організації Об'єднаних Націй. Наш регіон – Європа. А наше визначення Європи дещо дивне, через те, що воно так само включає і США, Канаду, Ізраїль та Центральну Азію, так само, як і географічну Європу. Тож, я сьогодні хотів би з вами поговорити про модернізацію статистичного законодавства і так само хотів проглянути на деякий досвід країн з нашого регіону та поза ним. Отже, для початку, чому нам потрібно модернізувати статистичне законодавство? Чому ми не можемо просто прийняти закон і залишити його назавжди? Власне, найперша причина в тому, через те, що світ змінюється. Світ змінюється доволі швидко протягом останніх кількох років, але цього року, зокрема, через кризу, пов'язану з пандемією COVID-19, ми бачили значні зміни. Ми бачили, що, власне, величезну нову вимогу для даних статистичних даних для того, щоб допомагати подолати кризу. Ми бачили необхідність мати доступ та використовувати нові типи ресурсів даних, адміністративних даних, так званих великих даних, а також використовувати нові джерела даних, які необхідно зібрати, інтегрувати, поєднати та представляти у професійний статистичний спосіб, щоб люди, які приймають фінальні рішення, мали інформацію, яка їм необхідна для того, щоб далі правильно вирішувати питання, пов'язані з пандемією. Так само ми бачили вже великий спосіб додаткового використання існуючих даних. В офіційній статистиці у нас були раніше дослідження потім оброблялися, і після того вже видавалися певні результати, певний бюлетень з результатами, тобто одне дослідження має один набір результатів. Проте, минулі роки ми побачили, як це змінювалося. Цей підхід змінився. Ми тепер бачимо, що багато джерел даних поєднуються, перевикористовуються, збираються разом в такий спосіб, як ми раніше, можливо, навіть не думали, коли збирали попередні дані. Тож ми маємо мати змогу використовувати ці дані та ці джерела даних по-різному, щоб ми могли їх перевикористовувати в статистичний спосіб для того, щоб отримувати нові типи інформації, нові типи даних. Коли ми модернізуємо наше законодавство про статистику у відкритий та прозорий спосіб, ми можемо збільшити довіри до офіційних статистичних органів та до офіційної статистики. Тож нам треба використовувати статистику для політики, для медіа, для усього суспільства, щоб всі люди довіряли інформації, яка надається національними статистичними службами. Для того, щоб це зробити, нам треба показати, що статистику, яку ми збираємо незалежно і в дуже професійний спосіб, використовуючи міжнародні стандарти. Тож, збираючи все це разом, дає нам дуже потужну картину, для чого нам потрібно сучасне, досконале законодавство про статистику.
ця необхідність зміни вже була означена нещодавними роками. Це означувалося за допомогою того, що ми називаємо загальним оглядом національних систем статистики. Команда експертів із Європейської економічної комісії, з Євростату, наші колеги з Асоціації вільної торгівлі, Європейської асоціації вільної торгівлі, так само і національні експерти дуже часто вже колишні голови державних статистичних служб, які пішли на пенсію, приїздили до України та оглядали загалом усю систему статистики певної держави для того, щоб дати рекомендації про подальші можливі покращення. Ми переконалися, що всі країни Східної Європи, Кавказу та Центральної Азії були оцінені, що вони відповідають міжнародним стандартам, тим, зокрема, які вже були згадано. І ми так само провели ці спеціальні дослідження в Україні в 2012 році та 2017 роках. Як уже мої колеги деякі згадували, загальне міжнародне оцінювання в Східній Європі та Кавказькому регіоні, яким керував Євростат, і в цей час моя організація працює якраз для Центральної Азії. Тут у мене є цитата з нашого дослідження 2017 року. Ця цитата свідчить, що загальне законодавство з офіційної статистики, модельний закон, має надавати базу, основу для того, щоб переглядати вже надалі закони про офіційну статистику. І причина, чому ми всі з вами зараз зібралися, саме через те, що сталося саме це. Було переглянуто законодавство. Україна не самотня в цій ситуації. У нас були такі самі рекомендації, які потребували перегляду законодавства для всіх країн, яких ми проводили це глобальне дослідження, глобальне оцінювання національного законодавства. Це повертає мене до загального законодавства, до модельного закону щодо статистики. Це щось, що ми почали говорити, це було, власне, нашою рекомендацією з наших загального оцінювання щодо зміни законодавства. Дуже легко сказати, власне, країні, що ваше законодавство потребує змін та вдосконалення. Тоді країна дуже чітко може запитати, але як ми тоді його можемо вдосконалити, які є найкращі практики, що ми можемо з цим зробити? І саме тому ми зібрали експертну групу для того, щоб розробити загальний модельний закон, який буде такий загальний закон, рамковий закон, який можна використовувати ті країни, які модернізують, оновлюють своє законодавство про статистику. Як уже згадувала Авіс, один із експертів цієї групи, він так само входить з України, власне, хочу відзначити його надзвичайну роль в розробці цього модельного закону разом з представниками інших країн, зокрема, з представниками Вірменії, які так само представляли регіон Східна Європа, Кавказ, так само і представників інших організацій. Цей модельний закон було опубліковано 2016 року, його було відзначено в конференції європейських статистиків, який є основним органом для офіційної статистики в регіоні європейському регіоні. Це дуже важливо, власне, що ці стандарти, які включають вже, наприклад, європейські фундаментальні принципи для ведення статистики, які ми згадували вже. Ці стандарти були розроблені в нашому регіоні оригінально, і оскільки вони вже були загалом прийняті на загальному рівні Генеральною асамблеєю ООН в 2014 році. Робота над статистичним законодавством не зупинялася на цьому через те, що, як я постійно згадую, світ весь час змінюється, в нас з'являються нові ідеї, з'являються нові можливості, нові вимоги, вони постійно з'являються, на них постійно необхідно відповідати. Після того, як було створено модельний закон, експертна група продовжувала свої роботи, і вони зібрали вже подальше керівництво рекомендацій, які є радше рекомендаціями з впровадження. Це стосується країн, для того, щоб країни могли переосмислити більші, ширші питання, коли вони використовують цей модельний закон для оновлення свого статистичного законодавства. Отже, це керівництво на вдосконалення статистичного законодавства, він був розроблений минулого року, 2019-го, його так само затвердила Європейська конференційна рада статистики. І, тобто, насправді у нас є за підтвердження статистичної спільноти на найвищому рівні в межах нашого регіону. Тож, надзвичайно приємно, що в нас є дві
додаткові приклади законодавства, але вони мають втілюватися в практику, інакше це не має сенсу. Мені, звичайно, приємно стверджувати, що ці два законодавства вже використовувалися в практиці. Вони зробили зміни для багатьох країн, вже для багатьох країн. І вони ще змінять позицію багатьох країн в майбутньому щодо державної статистики. Вже в межах нашого регіону ми бачили нове законодавство, яке базується на нашому загальному законі, модельному законі про державну статистику, який вже був затверджено та впроваджено в Молдові, в Вірменії, Норвегії і нещодавно у Киргизстані. Я хочу зробити паузу на секунду і згадати ще важливий приклад Вірменії, тому що тут показано силу хорошої сильної законодавства та незалежності статистики. Можливо, ви пам'ятаєте, що 2018 року була певним чином революція в Вірменії, коли уряд було абсолютно повністю замінено. Один із найфінальніших вчинків парламенту, що пішов, було затвердження нового статистичного законодавства в Вірменії. Навіть про те, що там був конфлікт на той момент в парламенті Вірменії, це законодавство було підтверджено загалом одноголосно. І це дуже цікаво, що це трапилося в такі складні часи для цієї країни. Але у випадку Вірменії, це час революції, всі на рівні адміністрації, звичайно, на рівні уряду всі змінилися, окрім однієї людини. І ця одна людина – це був голова Національної статистичної служби. Його позиція як голови Національної статистичної служби, як головного статистика Вірменії, вона була гарантована тим законодавством, яке всі сторони підтримали в парламенті. Тобто ця людина вже змогла пережити і ще до того, як почалася революція і зміни уряду, і після того. І мені здається, що це дуже хороше, показник того, що нам необхідне хороше законодавство щодо статистики. І, звичайно, декілька країн використовують так само ці стандарти для того, щоб розробляти нове законодавство. От ви бачите, що деякі з цих країн – це Албанія, Азербайджан, Казахстан. Ми нещодавно, буквально сьогодні вранці, вже на іншому семінарі розглядали приклад Казахстану, оскільки вони так само змогли відстояти незалежність свого статистичного офісу, так само Мальта, Словаччина, Швейцарія і, звичайно ж, Україна. Але на цьому перелік країн не зупиняється, тому що ми по всьому світу бачимо інтерес до фундаментальних принципів статистики. Так само, як ми заснували її в нашому регіоні і прийняли загально, ми бачимо те саме зацікавленість у нашому випадку цього модельного закону щодо статистики. Тобто це загалом починає бути міжнародним стандартом. Його вже було прийнято, перекладено іспанською для країн з Південної Америки. Його вже використовують країни по всьому світові. Ви бачите зараз список країн. Ви бачите, що фактично країни з усіх континентів, вони використовують наш модельний закон на офіційної статистики для того, щоб переглядати, оновлювати своє законодавство. Ми зараз працюємо з деякими країнами Африки, вони все більше і більше стають зацікавлені в цьому. Ельфіопія, Гана, Руанда, Танзанія, Замбія та Занзібар. Усі вони використовують наш модельний закон. Тож нам надзвичайно приємно бачити цей загальний прогрес. Але цей список країн показує не тільки те, що Україна дотримується міжнародних стандартів, але є ще й першим відкривачем та першим впроваджувачем, оскільки статистична система готова впроваджувати і вдосконалювати законодавство, базуючись на цьому модельному законі, і ми бачимо, що ці зусилля підтримані по всьому світові. Звичайно, робота на цьому не припиняється. Тут ви так само бачите, що ми допомагаємо країнам з впровадженням цього законодавства. У нас вже є експертна група з статистичного законодавства. Нам мало зустрітися вже скоро тут, в Женеві, але через сучасні
сучасні обставини, було перенесено цю зустріч до 2021 рік, але в нас будуть дві короткі віртуальні зустрічі, вебінарі 2 та 3 листопада, де ми будемо розглядати дві конкретні теми про те, як поєднувати право на приватність та право на життя в інформаційному, поінформованому суспільстві, а друга тема – питанням доступу до даних та обміну даними та використання даних, особливо у контексті пандемії COVID-19. Тож, робота над статистичним законодавством – це не одноразова дія, воно буде продовжуватися і надалі. І вже наприкінці хочу ще раз наголосити, що загалом у випадку нашої комісії ми проглянули, ми переглядали закони про статистику, які були видані в Україні, і ми думаємо, що це законодавство, цей законопроект, він відповідає модельному закону про офіційну статистику та іншим загальним стандартам, зокрема і фундаментальним принципам офіційної статистики. Тож від імені Європейської економічної комісії я хочу привітати пана Вернера, та також представників Державної служби статистики та всіх інших партнерів, які були залучені до цієї чудової роботи. У вас надзвичайно хороший законопроект, і ми сподіваємося, що його буде фіналізовано і його прийме парламент дуже швидко та безболісно. Дуже вам дякую. Дякуємо вам, вельмишановний пане Вейле, за вашу змістовну відповідь, за ваш змістовний, настільки інформаційно насичений виступ. Надзвичайно цікаво було послухати і дізнатися дійсно ту кількість країн і різноманіття країн, які керуються ГЛОСом, модельним законом про офіційну статистику у своїй діяльності. А я пропоную нам, шановні учасники, рухатися далі. Сьогодні серед панелістів ми раді вітати генерального директора Директорату координації державних політик та стратегічного планування Секретаріату Кабінету міністрів України пана Дмитра Шевчука. Пан Шевчук презентував добровільний національний огляд щодо прогресу України у досягненні цілей сталого розвитку на політичному форумі високого рівня зі сталого розвитку під егідою ЕКОСОР цього літа. Також за його координації та керівництва розроблялась програма дій уряду та щорічні плани дій щодо її імплементації, де закладались заходи, які сприяють досягненню цілей сталого розвитку до 2030 року. Пане Дмитре, як очільник директорату секретаріату Кабінету міністрів, який займається координацією державних політик та стратегічним плануванням, розкажіть нам, будь ласка, яким чином державна статистика використовується у рішеннях уряду? Дякуємо. Вітаю і дякую за запрошення. Мені дуже приємно мати честь поділитися своєю думкою та, власне, вітати оновлення законодавчого фреймворку щодо державної статистики. По-перше, на мою думку, це оновлення має на меті допомогти зробити, так би мовити, наступ по двом напрямкам. Перше – це довіра, а друге – це сумісність. Довіра – це елемент, який допоможе тримати на певному рівні та не знижувати якість державної статистики, показувати громадськості, що за рахунок стабільності, невтручання, деякої сталості методів статистичного спостереження та невтручання політичними рішеннями до статистичних спостережень, те, що показники соціально-економічного розвитку, які ми фіксуємо рік від року, вони є об'єктивними і по ним можна вимірювати діяльність публічної адміністрації та уряду, відслідковувати, наскільки якісно впроваджуються ті чи інші стратегії і як урядові рішення впливають. А друге – це сумісність, бо коли ми розглядаємо питання, наскільки одне рішення чи інше між собою конкурують, чи наскільки вони успішні, нам треба розуміти, наскільки об'єктивно можна порівняти вплив рішень між собою та порівняльність даних, а також порівняти з сусідніми країнами та в цілому по світу. Тож сумісність як з минулими роками, так і з іншими країнами допомагає зберігати якість та тримати цю рамку і допомагати громадськості, нам як громадянам, контролювати державний апарат щодо урядових рішень.
Щодо використання статистики в урядових рішеннях, є базова вимога, яку запроваджено раніше в усіх країнах Євросоюзу, і вона впроваджується в рамках реформи державного управління. Вона називається підхід evidence-based policy making, тобто рішення, які приймаються щодо вироблення державної політики, мають ґрунтуватися на деяких об'єктивних показниках, даних, і державна статистика – це основний становий хребет, щодо на якому базуються ці дані. Довгий час всі рішення можуть перевірятися на те, як вони впливають на ВВП, на демографію, на приток чи відтік населення, на різні соціальні групи тощо. При цьому важливо згадати те, що Держстат, як особливий державний орган, він є доволі самостійним, і уряд зберігає невтручання в його активність, і тому було вироблено рішення, що, власне, Держстат є зберігачом держбордів по цілям сталого розвитку. Як ми досягаємо цілей сталого розвитку до 30-го року? Тому вимога, яку ми, як секретаріат, висуваємо до рішень, і на які ми перевіряємо рішення, які надходять на розгляд Кабінету міністрів, це чи закладені показники, по яким ми вимірюємо ситуацію зараз, та як ситуація зміниться в разі прийняття урядового рішення. Бо якщо відсутні показники на вході та відсутні показники на виході, можливо, це рішення не потрібно і це просто витрати часу. Поширення використання статистичних даних, статистичних спостережень допомагає зробити ці рішення більш поміркованими, не втрачати час країни на вироблення таких рішень, які не призведуть до результату, або навпаки, призведуть до погіршення. Власне, також ці спостереження допомагають в подальшому переглядати рішення. Так, ми хочемо запровадити підхід, за яким довгострокові документи мають отримувати регулярний перегляд. Такий перегляд наразі існує для державних цільових програм, але також він має бути запроваджений для стратегій та концепцій урядових політик. Наприклад, протягом року після прийняття акту має надходити звіт, в якому за об'єктивними даними висвітлюється, чи досягли ми тих результатів, які ми запровадили в документі на початку їх схвалення. Чи, в принципі, траєкторія є такою, що може вважатися позитивною. І наостанок хочу також поділитися тим, що ми намагаємося використовувати статистичні спостереження та, власне, показники як елемент звітування. Так, ми намагаємося і готуємось до того, щоб звітування по цілям сталого розвитку, по соціально-економічним показникам стали об'єктивною стороною звітування уряду перед Верховною Радою, і цей звіт буде публічний, буде розглядатися в парламенті. Ми вітаємо як оновлення законодавчого фреймворку, так і розширення використання статистичних показників об'єктивних та відомчої даних і інших об'єктивних даних при виробленні політик. І я вважаю доцільним рекомендувати всім експертам громадськості, яка залучена до консультації, також вимагати того самого від нас, як державних службовців, використовувати об'єктивні дані. Це принесе користь нам, як країні, нам, як громадянам. Дякую вам. Спасибі вам велике, пане Дмитре, за настільки ґрунтовну доповідь, ваш виступ. Думаю, що всі наші глядачі та учасники склали для себе фрейм, що ж таке evidence-based decision-making завдяки вашому виступу. Я пропоную рухатись далі. Наразі для мене честь надати слово наступному високоповажному спікеру, голові Державної служби статистики, пану Ігорю Вернеру. Державною службою статистики, як вже всім відомо, розробляється проєкт закону про офіційну статистику України. Тож, Ігорю Євгенійовичу, як головний розробник цього нормативного акту, розкажіть нам, будь ласка, про нього, про його квінтесенцію, які наріжні камені складуть фундамент для нового закону у майбутньому. Дуже дякую. Дякую. Я вітаю всіх учасників сьогоднішнього нашого адвокаційного заходу. Я насамперед хочу висловити слова подяки за ту підтримку, яку надає особисто Олег Миколайович Немчинов,
Державній службі статистики, його професійній команді, всьому секретаріату Кабінету міністрів і, безумовно, нашим партнерам. Зокрема, пані Дофіні Герчевій, завдяки співпраці, з якою стало можливим сьогоднішній заход і взагалі розробка цього закону. Пану Стівену Вейлу, завдяки конструктивній співпраці, з якими стало можливо така за ту експертизу, яку вони надали. Так само пані в особі пані Авіз Бенеш, я дякую всім колегам з Євростату, які також здійснювали аналіз і експертизу цього закону. Я хочу подякувати всіх колег, які долучались з інших центральних органів виконавчої влади, які зараз долучились до опрацювання цього закону. І, зокрема, я хочу висловити подяку нашим партнерам Vox Ukraine за організацію сьогоднішнього заходу і безпосередньо за ту підтримку, яку вони нам надають стосовно організації комунікації Держстату і суспільства і експертного середовища, зокрема. Зараз я перейду одразу до презентації. Сьогодні у нас, я сподіваюся, зараз ви можете бачити мій екран. На сьогоднішній день, сьогодні відбулось багато розмов щодо нормативної бази. Я, зокрема, зазначу, що в своєму виступі Олег Миколаївич Немчінов вже казав про підписання угоди про асоціацію, якою Україна взяла на себе зобов'язання. Зокрема, в угоді асоціації передбачено п'ятий розділ, п'ята глава, яка так і називається «Статистика». В ній статті 355-359 зазначають зобов'язання України в галузі статистики. Зокрема, стаття 355 передбачає, що національна статистична система має ґрунтуватися на фундаментальних принципах ООН щодо офіційної статистики, з урахуванням АКУЄС у сфері статистики і, зокрема, кодексу норм європейської статистики. А стаття 356 вона передбачає, що наше співробітництво зосереджується і спрямовується на подальше посилення спроможності національної статистичної системи, приділяючи особливу увагу надійній правовій базі. Отже, підставами, окрім всього вище переліченого, ми базувались під час розробки нового проєкту закону про офіційну статистику, ми виходили, по-перше, з багатьох норм, які є в чинному законі, які потрібно залишити, які повинні працювати. Ми виходили з вимог 223-го регламенту Європейського Союзу, який є основним і описує функціонування статистичної системи. І, безумовно, ми спиралися на модельний закон про офіційну статистику, який було розроблено нашими партнерами, колегами з Організації Об'єднаних Націй. Ці три документи, вони лягли в основу оновленого законопроекту. Взагалі, законопроект має 10 розділів і 11 розділ прикінцеве положення. Я більш детально зупинюсь на кожному з розділів. Я не буду втомлювати вас безпосереднім насиченням цих розділів, що вони складаються. Я лише перерахую статті, які дозволять зрозуміти, взагалі, з чого складається кожен конкретний розділ. Зокрема, розділ перший – загальне положення. В першій статті це загальна стаття, яка вводить визначення термінів, зокрема таких термінів, яких не було в нашому законодавстві. Ми жорстко прив'язались до вимог 223-го регламенту, визначень, які наведені в модельному законі про офіційну статистику. При цьому зосередивши зусилля на тому, щоб всі ці визначення працювали і дозволили працювати національній статистичній системі у цілому в Україні. Окрема подяка я хочу ще раз висловити як експертам з Євростату,
так і пану Стівену Вейлу, тому що він особисто від ЄКОН, він так само надавав пропозиції щодо змісту і наповнення норм цього закону. Як всі ці пропозиції ми врахували. За це вам ще раз щиро дяка. Друга стаття, вона визначає правову основу державної статистичної діяльності. Так само, як третя стаття визначає політику в галузі офіційної статистики. Четверта стаття – це наріжний камінь всього модельного, всього проєкту закону про офіційну статистику. Вона містить основні принципи офіційної статистики. Це повністю гармонізована стаття з кодексами норм європейської статистики і з фундаментальними принципами ООН. П'ята стаття визначає суб'єкти дії закону. Розділ другий державної статистичної діяльності. Він визначає взагалі основні положення щодо здійснення державної статистичної діяльності. Розкриває більш детально поняття офіційної державної статистичної інформації, визначає джерела офіційної статистичної інформації, визначає методологію, дає визначення статистичним спостереженням. Окрема стаття про переписи, але хочу нагадати, що в Україні існує ще два закони про всеукраїнський перепис населення і про сільськогосподарський перепис населення, які окремо визначають порядок підготовки та проведення зазначених переписів. Ця стаття, вона містить загальні норми. Також закон містить нову статтю про статистичні реєстри і статтю про державний реєстр підприємців і організацій України. Окрему увагу в розділі національної статистичної системи приділення визначення національної статистичної системи і всьому, що і питанням оновлення цієї статистичної системи. Безумовно, тут ще буде у нас багато дискусій під час публічного обговорення цього закону, під час експертних обговорень, які будуть також організовані нами після того, як закон буде опублікований для публічного обговорення. Також стаття містить поняття, яка розкриває органи, що таке, з чого складаються органи державної статистики. Окреме місце визначено центральному органу виконавчої влади з питань статистики та повноваженням його керівника. Крім того, в цьому розділі основні завдання органів державної статистики, завдання, права і обов'язки органів державної статистики, а також права та обов'язки інших виробників офіційної статистики. Розділ четвертий визначає основні засади координації національної статистичної системи та планування державної статистичної діяльності. Зокрема, в проєкті закону передбачено створення Національної ради з питань статистики. Це кращий світовий досвід. Багато країн мають подібний дорадчий орган, який дозволяє здійснювати і відшивковувати баланс, здійснювати, скажімо, здійснювати і здійснювати певний контроль з боку громадського суспільства і інших зацікавлених організацій саме за діяльністю Національної статистичної системи. Далі в статті 23 безпосередньо описується координація державної статистичної діяльності, як здійснюється планування державної статистичної діяльності і фінансування. Окремо виписана стаття про відносини між суб'єктами дії закону про державну статистику. Розділ 5 містить основні права і обов'язки, відповідальність працівників органів статистики, а також респондентів і користувачів статистичних даних.
Ви можете бачити, що тут є як права і обов'язки працівників, основні права і обов'язки респондентів визначаються, також основні права і обов'язки користувачів даних статистичних спостережень, і визначена і наводиться приведена стаття щодо відповідальності за порушення законодавства про державну, я перепрошую, про офіційну статистику. Шостий розділ – статистична конфіденційність. Цей розділ зазнав суттєвих змін. Він, на відміну від існуючого закону, окрім гарантій органів державної статистики щодо статистичної конфіденційності та офіційної державної статистичної інформації, на яку не розповсюджується заборона щодо її поширення, він ввів окрему статтю щодо захисту конфіденційних даних, що використовуються в статистичних цілях, що дозволяє виробникам офіційної статистики, які входять до національної статистичної системи, відповідно здійснювати обмін конфіденційними даними відповідно до 223 регламенту. Зокрема, цей розділ містить нову абсолютно для України статтю «Доступ до мікроданих в дослідницьких цілях». Ми сподіваємося, що законодавче врегулювання саме цього питання дозволить всій науковій спільноті, всьому дослідницькому середовищу досягти значних успіхів в їх діяльності завдяки використанню офіційних статистичних даних, але на рівні мікроданих. Права на доступ до статистичної інформації врегульовані у сьомому розділі, на це відводяться дві статті. Права на доступ статистичної інформації та порядок та умови доступу до офіційної державної статистичної інформації. Новий розділ щодо зобов'язань по забезпеченню якості офіційної державної статистики. І він зобов'язання і безпосередньо статтю щодо оцінки якості. Розділ щодо поширення статистичної інформації містить три статті, які визначає взагалі поширення. Політику поширення офіційної державної статистичної інформації і поширення статистичної інформації, яка не передбачена планом державних статистичних спостережень. Стаття 42, статті 10 розділ, він містить окремо статті щодо міжнародних співробітництва, і розділ 11, прикінцеве положення, вносяться зміни до 26 законів України, зокрема, там є кодекси законів України, до яких вносяться зміни з метою приведення цих законів у відповідність до тих норм, які наведені у цьому законі. Я дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що під час обговорень після того, як закінчить виступи всі панелісти, я зможу більш детально розкрити зміст і відповісти на ці питання. Ще раз хочу подякувати всіх колег, які були залучені до роботи над цим законом, і всіх колег, які надали свої відгуки, зауваження і пропозиції щодо цього закону. Дякую. Дякуємо Ігорю Євгенійовичу за таку всеохопну, конструктивну та цікаву презентацію нового проєкту Закону України про офіційну статистику. До запитання ми перейдемо трішки згодом по завершенню всіх виступів. Лише наразі хочеться відмітити, що дуже приємно бачити онлайн-дискусію. Вже йде обговорення, нашим панелістам задають питання, надаються відповіді. Я лише наразі хотіла б зачитати один коментар Ігорю Євгенійовичу, тому що він стосується саме вашого виступу. Цей коментар надійшов від пані Еліни Далі, радника представництва Всесвітньої організації здоров'я в Україні. Вона написала... Я просто зачитаю, оскільки в нас є також учасники, які з нами через Фейсбук доєдналися до нашого заходу, для того, щоб всі знали про те, що тут пишеться. Шановний докторе Вернере,
Дякуємо вам за ваші великі зусилля щодо цього закону. Насправді, надзвичайно важливо прийняти сучасний закон про статистику на основі принципів, окреслених про ООН раніше сьогодні на початку заходу та у відповідності з рекомендаціями Євростату та ЄКУОН. Дякую. Ми готові підтримувати. Наразі пропоную запросити до слова нашу наступну поважну панелістку, пані Еліну Купіну, експертку-аналітикиню Vox Ukraine. Хочеться відмітити, що команда Vox Ukraine брала також активну участь в роботі над проєктом закону, що розробляється Держстатом. Вони надали свої пропозиції, надали свої коментарі. Крім того, Vox Ukraine проводила обговорення з експертною радою користувачів при Держстаті, за що ми їм дуже вдячні. Пані Аліно, ви є автором дуже цікавих аналітичних матеріалів. Зокрема, статистична інформація в Україні, застарілий закон, нові виклики, які Vox Ukraine розібрався, які основні зміни потрібно внести у законодавство України про офіційну статистику, щоб мати сучасні та якісні дані співставні з даними ЄС, та якою має бути політика Держстату з поширення мікроданих. У зв'язку з цим, чи могли б ви нам розказати, будь ласка, які саме зміни потрібно внести в існуючий закон та відповідно врахувати при прийнятті нового закону? Дякуємо, просимо. Доброго дня. Дуже дякую, Олено, за таку презентацію. Хотіла подякувати також усім учасникам цього заходу. Дуже приємно брати участь в такому семінарі з такими шановними спікерами. Так, один момент. Для аналізу діючого закону України та проєкту закону, який запропонував Держстат, ми брали за зразок модельний закон ООН про офіційну статистику та регламенти ЄС у даній сфері. І виявили, що на даний момент в державній статистиці в Україні існують такі проблеми. По-перше, це погана координація між виробниками статистики та співставність їхніх даних. Офіційну статистику в Україні збирають, окрім Держстату, і інші державні органи, НБУ, окремі міністерства в межах своїх повноважень. Проте єдиної політики зі збору та поширення інформації немає. І тому користувачі часто не знають, які можуть на свою діяльність збирати та обробляти дані таким чином, щоб вони могли бути співставні між собою. По-друге, це проблема з доступом Держстату до адміністративних даних. Сьогодні власники адміністративних даних можуть, проте не зобов'язані надавати дані Держстату. І це, безперечно, впливає на обсяг та своєчасність інформації, яку отримує Держстат. Натомість модельний закон ООН прямо зобов'язує усі органи державної та місцевої влади безкоштовно надавати усі наявні дані статистичній службі разом із метаданими за виключенням тільки конфіденційної чи секретної інформації. Це, безумовно, зменшить навантаження на респондентів та збільшить кількість. Третій пункт – це, напевно, найбільш важливе питання для користувачів. Потенційними користувачами мікроданих в Україні є дослідники суспільних наук в університетах, аналітичних центрах, а також в органах влади для розробки політики, заснованих на даних. Більш детально до цього питання я повернусь ще на кінці своєї презентації. І останній пункт, на який я хотіла б звернути увагу, на незалежності Держстату. Закону втручання будь-яких державних органів та органів місцевого самоврядування, а також інших об'єднань громадян та осіб, забороняється. На нашу думку, таке формулювання є дещо категоричним та несе в собі певні ризики. Наприклад, не зрозуміло, чи рекомендації дорадчих органів, науковців та фахових експертів-користувачів вважаються порушенням незалежності роботи Держстату. Бажано, щоб в новому законі були встановлені механізми для забезпечення звітності Держстату і перед користувачами щодо їх повноти та якості, і перед респондентами щодо усунення зайвого звітного навантаження та забезпечення конфіденційності їхніх даних. І що дійсно має забезпечити професійну незалежність Державної служби статистики, то це призначення голови за конкурсом на визначений термін. У
європейських країнах це зазвичай 5-7 років. Проте, як ми знаємо, згідно чинного законодавства, голова призначається та звільняється Кабінетом міністрів України, що не відповідає зазначеним критеріям професійної незалежності. І щодо мікроданих, найбільш актуальне та цікаве для користувачів питання, яке ми в Vox Ukraine ретельно вивчили, вивчили міжнародний досвід цього питання і розробили певні рекомендації щодо формування політики щодо поширення мікроданих. Отже, в країнах ЄС, як і в більшості розвинутих країн світу, розроблені різні підходи до поширення мікроданих. По-перше, це дані у відкритому доступі. У відкритий доступ можна надавати лише найменш деталізовані масиви даних, які виключають можливість прямої та непрямої ідентифікації респондентів. Це можуть бути дані з опитування домогосподарств щодо витрат доходів, умов життя, здоров'я чи, наприклад, дослідження ринку праці. Такі файли більше слугують для навчальних цілей та надання загального уявлення про мікродані. А от більш детально, о, я вибачаюся. Так, але більш детальну інформацію науковці можуть отримати за запитом і обов'язково із зазначенням мети дослідження та обґрунтування необхідності використання мікроданих. Користувачі, звичайно, оплачують таку послугу додатково. І, звісно, перевагою є те, що дослідники отримують саме ту інформацію і в тому обсязі, який необхідний для їхньої роботи. Проте такий спосіб надання даних створює додаткове навантаження на орган статистики і спричиняє додаткові витрати часу для науковців для того, щоб отримати необхідні дані. І щоб вирішити цю проблему, дослідникам з акредитованих наукових установ можна дозволити працювати з даними у приміщенні Держстату і надавати їм таким чином максимально детальні та чутливі дані. Ризик розкриття інформації тут є мінімальним, адже дослідники працюють під наглядом камер, і вони не мають можливості зберегти дані на зовнішньому носії, відправити їх електронною поштою чи роздрукувати. Тільки аналізувати дані та отримувати результати власних досліджень. І також можливим варіантом надання мікроданих є віддалений доступ, щоб дослідники могли безпосередньо працювати з мікроданими із власного робочого місця. Дослідивши міжнародну практику, я виявила, що найбільш ефективним є поєднання кількох інструментів із різною деталізованістю даних для різних категорій користувачів. Безкоштовно у публічний доступ надаються дані з мінімальною деталізацією щодо населення та ринку праці, дані щодо юридичних осіб в публічний доступ зазвичай не надаються. І от більш детальну інформацію для наукових досліджень можуть отримувати лише дослідники за запитом. У більшості країн така інформація надається за додаткову плату. Також статистичні служби надають можливість безпосередньо працювати з даними онлайн чи офлайн. І загалом усталеною практикою в більшості країн є надання статистичної служби послуг на платній основі, надаючи додаткові послуги. Державна служба статистики мала можливість залучати більше кваліфікованих кадрів, збільшити оклади та інвестувати в закупівлю технічних засобів. І як було виявлено під час опитування, яке Vox Ukraine проводила на початку цього року, зазвичай науковці та аналітики проводять свої дослідження в рамках грантових програм і тому можуть передбачити в своєму бюджеті певну суму для отримання необхідних даних. Водночас для студентів та науковців, які не мають додаткових коштів та не здійснюють комерційну діяльність, буде можливість також використовувати безкоштовні дані, які залишатимуться в публічному доступі. В принципі, на цьому в мене все. Дуже дякую всім за увагу. Дякуємо вам, пані Єліно, за таку ґрунтовно проведену глибоку аналітичну роботу та за партнерство Vox Ukraine, за ваш професіоналізм, який ми постійно спостерігаємо під час проєкту в нашій співпраці. Шановні учасники, наразі виступи наших вельмишановних панелістів завершені.
ми переходимо до найцікавішої, скажімо так, частини нашого заходу, тому що вона передбачає обговорення та питання-відповіді. На жаль, через пандемію, в умовах пандемії ми маємо проводити це онлайн, але будемо робити це якомога, скажімо так, активніше за тих умов, в яких ми наразі перебуваємо. Отже, під час заходу вже велися певні обговорення, я б лише хотіла їх озвучити. Громадська рада поставила запитання постійній представниці ПРООН в Україні і високоповажності пані Дафіні Герчеві. Наступне. Чи сприятиме, на вашу думку, цей закон подоланню корупції, політичного абсолютизму і політичної централізації, які залишила в спадок комуністична система і створює понині непереборні бар'єри для творчих і наукових інновацій від істинної науки і свідомого громадянського суспільства? Пані Герчева вже надала відповідь на це запитання, а саме дякую за чудове запитання. Я твердо переконана, що цей новий закон сприятиме боротьбі з корупцією та посилить транспарентність та доброчесність публічних інституцій. Також велися обговорення зі старшим статистиком та регіональним радником ЄКУОН паном Стівеном Вейлом. До нього було поставлено запитання, чи сприятиме закон мобілізуватись і зорганізуватись широким сегментом громадянського суспільства з метою сприяння сталому розвитку, який допоможе поверненню територіальної цілісності і зупинки війни на Сході. І друге запитання, чи сприятиме цей закон створенню доброчесного кола і процесу постійного зворотного зв'язку між владою, громадою, бізнесом і міжнародною спільнотою для формування довіри до влади і активізації сталого розвитку в Україні? Пан Вейл також надав відповідь на ці запитання, а саме, дякую за ці чудові запитання, сильний статистичний закон призводить до незалежної офіційної статистики та такої, якій довіряють, це є ключовою частиною для відкритого та демократичного суспільства. Громадянське суспільство – це важливий партнер для офіційної статистики і як користувач даними, і як постачальних даних. Регулярний та конструктивний зворотній зв'язок та діалог допомагає посилити це партнерство та розбудувати довіру. Також у нас є запитання до пані Авіс Бінеш, але, як пані Бінеш сказала на початку заходу, вона бере участь в іншій події і не могла залишитись з нами на обговорення. Пану Дмитру Шевчуку запитання. Чому типовий закон про офіційну статистику, який служить зразком та має основоположні принципи і кодекс практики європейської статистики, так довго не приймався в Україні з 2016 року? І скільки потрібно часу, щоб його адаптувати до національних умов? Дякую за запитання. Я думаю, що не варто розглядати, чому не було винесено на засідання Кабміну цей законопроект, це залишилось в минулому. Давайте дивитися в майбутнє. Я розраховую на те, що законопроект пройде стадії погодження, розгляду при громадській раді, публічних консультацій, узгодження і з найменшими переконами буде прийнято на засіданні Кабінету міністрів та направлено до Верховної Ради. А після цього, я думаю, нам треба сприяти тому, щоб цей закон якомога швидше було прийнято. Тож, давайте очікувати на якісні консультації, обговорення, щоб потім цей законопроект з'явився в майбутньому. Що було в 2016 році? Певні обставини. Дякуємо, пане Дмитре. Наступні запитання у нас до голови Державної служби статистики України пана Ігоря Вернера, також від представників громадянського суспільства. А саме, назвіть розділ в проєкті закону, де зазначені офіційні засади, принципи, механізми взаємодії або контакту з громадянським суспільством. Це перше запитання. Давайте по питанню, щоб ці запитання, щоб вони не, щоб колеги одразу отримували відповіді. По-перше, це стаття 4, яка містить кодекс фактично
всі основні принципи, які закладені в кодексі норм європейських статистики. Зокрема, там є і вимоги щодо інформації, щодо її поширення. Окрім цього, під час огляду в презентації я окремо доповідав про главу щодо поширення, яке також врегульовує питання поширення статистичної інформації. Сподіваюся, що під час відкритого публічного обговорення ви будете мати змогу більш детально ознайомитись з цим питанням і вже в ході формату публічних обговорень надати свої зауваження, коментарі, пропозиції щодо більшого, можливо, розкриття тих чи інших потреб в нормах законопроекту про офіційну статистику. Дякую. Наступне запитання. Увімкніть звук, будь ласка, Олена Васильовна. Згідно з постановою Кабінету міністрів України 996, орган влади повинен залучати до обговорення проєктів законів та підзаконних актів громадську раду. Коли ви плануєте запросити на обговорення цього проєкту закону громадську раду при Державній службі статистики України? Дякую. Наразі завершується етап обробки пропозицій, які були надані до законопроєкту про офіційну статистику від державних органів, бо спочатку ми погоджуємо, по процедурі ми погоджуємо з усіма державними органами. І як тільки закон буде опублікований для його публічного обговорення, одразу він буде винесений на засідання громадської ради при держстаті. Я не бачу тут жодних перешкод, але я б хотів, щоб вони ознайомились із змістом цього закону до того, як він буде винесений на засідання громадської ради. Дякуємо. Наступне запитання також до вас. Чи входили до групи підготовки проєкту закону представники громадянського суспільства? Якщо так, назвіть організації або експертів, який був механізм чи формат залучення, чи були зафіксовані їх пропозиції? Дякую. На етапі розробки закону до його розробки громадські організації не залучались. На етапі експертизи, як я вже казав, залучались міжнародні організації, інші партнери. А після цього, як був сформований драфт закону, він був розісланий на надання зауважень і пропозицій щодо закону до інших державних органів. Зокрема, з огляду на його велику 11 розділ, який містить зміни до 26 законів. І всі публічні обговорення або зауваження і пропозиції від громадських організацій будуть враховуватися нами на етапі публічного обговорення закону. Дякую, Ігор. Дякую, Ігорю Євгенійовичу. Ще одне запитання до вас від нашого Фейсбук-учасника, точніше Фейсбук-учасниці, щодо законопроекту. Яка увага в ньому надається відкритим даним та як він вплине на чинну постанову 835 про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних? Дякую. Дякую. Ну, закон має прямий дотик до, але не формату відкритих даних, бо формат відкритих даних це, зокрема, частний випадок і форма поширення статистичної інформації безпосередньо. Сам закон містить, як я вже казав, багато розділів і зобов'язань щодо поширення офіційної державної статистичної інформації, щодо її якості і забезпечення, зокрема, і захисту на всіх етапах. Але щодо відповідаючи на питання, щодо ви згадали 835 постанову, я дуже дякую. Насправді поширення офіційної державної статистичної інформації у форматі відкритих даних
врегульована саме 835 постановою. А сьогодні Держстат, за нашою оцінкою, є найбільшим постачальником відкритих даних, які розташовані на порталі відкритих даних. На сьогоднішній день нами опубліковано більше 160 наборів даних на порталі відкритих даних. Більше того, зараз продовжується нами робота щодо оновлення формату представлення даних, які будуть розміщуватися нами на порталі відкритих даних, з метою забезпечення їх автоматичної обробки. На сьогоднішній день ці файли розміщуються на порталі відкритих даних у форматі Excel, але зараз ми опрацювали новий формат. Є у нас пілотний проєкт, який в результаті якого ми створимо перший пул наборів відкритих даних в новому форматі. Він буде розміщений у форматі CSV і буде доступний для завантаження всіма зацікавленими установами, організаціями, дослідниками і дозволить здійснювати їх автоматичну обробку. Крім того, у нас на сайті ми започаткували так само, що розташовувати набори відкритих даних. У нас в розділі «Статистична інформація» ви можете побачити окреме гіперпосилання на відкриті дані, які нами публікуються. Тому Держстат, підсумовуючи, Держстат велику увагу приділяє саме поширенню інформації у форматі відкритих даних, але це питання врегульовано 835 постановою, не було необхідності врегульовувати його як окреме питання, на відміну від мікроданих, як окреме питання в законопроєкті. Я сподіваюся, що я відповів на питання. Дякую, Ігорю Євгеньовичу. Перед тим, як перейти до наступного запитання, в нас також йде онлайн-дискусія триває, а саме між представниками громадянського суспільства та пані Еліною Купіною. А саме, запитання такого характеру. Чи бачите ви в проєкті закону принципи, механізми системної, а не формальної, реальної комунікації з громадянським суспільством і наукою? Перед тим, як обговорювати проєкт закону, доцільно мати таблицю відповідності між типовим законом офіційної статистики, що розроблений в рамках проєкту ООН для держав Східної Європи, Кавказу, Центральної Азії та запропонованим проєктом закону для України. На що пані Еліна відповіла: дякую за запитання. Таблицю відповідності можемо надати. Щодо комунікації з громадським суспільством, я думаю, що Національна рада з питань статистики може стати дієвою платформою для взаємодії між громадськістю та органами влади. А ми тим часом переходимо до наступного запитання. Наступне запитання пану Ігорю Вернеру. Коли буде оприлюднено остаточну версію проєкту закону? Дякую. Дякую. Остаточну версію законопроекту буде, давайте так, я сподіваюся, що питання було, а коли буде той етап публічного обговорення? Бо це не остаточна версія законопроекту. Остаточна версія законопроекту буде опублікована на сайті Верховної Ради, коли він буде прийнятий, внесений до Верховної Ради в якості законопроекту. А наскільки я розумію, то питання, мабуть, було в тому, що коли ж все суспільство зможе побачити новий законопроект вже в тексті, а не в переліку його статей, як сьогодні було в моїй презентації. Я сподіваюся, що ми закінчимо опрацювання всіх зауважень і пропозицій, які надійшли до законопроекту, до кінця вересня. І сподіваюся, що в першій декаді вересня цей закон буде опубліковано для його публічного обговорення. В першій декаді жовтня буде опубліковано для публічного обговорення.
Дякую, Ігорю Євгеньовичу. Ще одне запитання також вам. Чи будуть в проєкті закону які-небудь нововведення в частині удосконалення взаємодії органів державної статистики? Зокрема, вирішення питання обміну інформації для службового використання між такими органами? Дякую. Ну, мабуть, тут мова, дивіться, всі питання обліку службової інформації всередині Державної служби статистики України врегульовані існуючою нормативною базою, зокрема, інструкцією по діловодству, яка розроблена і функціонує. Перелік службової інформації складено, і він опубліковано у нас відповідно до вимог чинного законодавства. Можливо, питання було, чи буде забезпечено обмін конфіденційної інформації, буде забезпечуватися або здійснюватись обмін конфіденційною інформацією між виробниками офіційної статистики. Відповідь так. Для всіх виробників офіційної статистики, які будуть складати національну статистичну систему відповідно до вимог 223-го регламенту, може існувати можливість обміну конфіденційною інформацією у разі необхідності і обґрунтування такої необхідності. Ця стаття врегульовує і накладає цілу низку обмежень на використання цієї конфіденційної інформації. Але коротка відповідь, якщо питання стосувалось саме обміну конфіденційної інформації, коротка відповідь так передбачає. І закон врегульовує це питання. Дякуємо, Ігорі Євгенійовичу. А ми переходимо до наступного запитання, поставленого нашою Фейсбук-учасницею. Нещодавно головні управління статистики у регіонах зупинили ведення такого показника, як капітальні інвестиції у розрізі обласних центрів України, що є важливим у контексті конкурентоспроможності міст України. Якщо національна статистика формується за індуктивним методом, то які труднощі спричиняють відсутність дезагрегації даних у містах обласних центрів? І чи може новий законопроєкт вплинути на надання деталізованих даних? Дякую. Це, мабуть, до мене було запитання. Так, Ігор Євгеньович, до вас. Давайте, колеги, ну я хочу сказати, дивіться, питання капітальних інвестицій, воно не регулюється законом. Воно регулюється відповідними методологічними положеннями, які також опубліковані нами на сайті. І я прошу уважно вивчити ці методи положення щодо державного статистичного спостереження в капітальних інвестиціях. Якщо будуть якщо щось буде незрозуміло, будь ласка, я дуже прошу звернутися до нас за роз'ясненнями відповідними. Вони будуть надані встановленим законодавством термін, якщо ви подасте відповідний запит на доступ до публічної інформації. Стосовно питання дезагрегації і надання даних на низькому рівні. Ще раз кажу, що кодекс норм європейської статистики, і він, до речі, відображений в статті 4 законопроекту, містить вимогу забезпечення статистичної конфіденційності. Саме це накладає на органи, на всіх виробників офіційної статистики і на органи державної статистики, зокрема, зобов'язання щодо нерозповсюдження даних, за допомогою яких можливо розкрити показники певних конкретних підприємств. Ця норма не зазнала змін. Навпаки, вона повністю гармонізована. Зараз лише там окремі поліпшення зроблені, але ця норма фактично не змінилась. Тому в питанні захисту статистичної конфіденційності Держстат гарантує
захист такої конфіденційності всім респондентам, які надають дані до органів державної статистики, а також конфіденційних всіх адміністративних даних, які Держстат отримує з інших джерел. Дякую, Ігорю Євгенійовичу. Також свою вдячність за відповіді на запитання висловлює пан Віталій Батковський. А ми переходимо до наступного запитання, також до вас. Пане Вернер, чи містить закон додаткові механізми для стимулювання відкриття інформації окремими суб'єктами господарювання, які необґрунтовано відмовляються це робити? Зокрема, «Укртатнафта» відмовляється публікувати дані про обсяги виробництва нафтопродуктів на Кременчуцькому нафтопереробному заводі, обґрунтовуючи це тим, що це єдине підприємство, яке ці нафтопродукти виробляє. Проте це не так. В Україні є багато інших дрібних нафтопереробних заводів. Чи містяться в законі механізми, які б ефективно змусили відкривати подібну інформацію? Дякую. Дякую. Стосовно питання на звітування. Ви бачили в презентації, є стаття щодо відповідальності за порушення законодавства в сфері офіційної статистики. Адміністративний кодекс України містить статтю 186.3, яка встановлює адміністративну відповідальність за неподання, несвоєчасне подання або подання статистичної інформації, недостовірної статистичної інформації. Ця стаття залишилась, але відповідальність щодо неї вкрай низька для тих підприємств, які мають великі обсяги і не, скажімо так, не бажають надавати звітність. Тому, крім відповідних протоколів про адміністративне правопорушення, Державна служба статистики не має інших засобів впливу на респондентів, які не бажають подавати статистичну інформацію. Вихід з цієї ситуації можливий лише за умови побудови партнерських стосунків між Державною службою статистики України і, зокрема, всіма респондентами, і, зокрема, згаданого в запитанні підприємства. Друга частина в цьому питанні, яка прозвучала, як бути з тим, що велика кількість підприємств виробляє, але є один надпотужний гігант, який виробляє велику кількість обсягів продукції. Ця ситуація притаманна не лише, вона існує не лише тут, а й в інших областях. Тому правила статистичної конфіденційності, вони забезпечення статистичної конфіденційності, вони існують різні. Зокрема, ми закриваємо всі клітинки в таблиці, які містять інформацію або в утворенні інформації, в яких беруть участь три або менше підприємств. А зокрема, існує ще правило домінанти. Якщо значення в клітинці образується на 80% складається з показників одного підприємства, це значення також закривається. Це в розвиток того питання, яке було задано. Дякую. Дякую, Ігорю Євгенійовичу. Ми вичерпали максимально всі запитання від наших учасників у Zoom, від наших учасників, які з нами у Фейсбуці дивляться нашу онлайн-трансляцію. Тож, спасибі велике всім вам, що були сьогодні з нами, вельмишановні учасники. Дякуємо, вельмишановні спікери, за ваші чудові презентації, за ваші виступи та підтримку. Ще раз дякуємо нашим співорганізаторам Vox Ukraine та програмі розвитку за спільно організований чудовий захід. І всім-всім, хто був з нами, щиро дякуємо за ваш час та до нових зустрічей. Дякую.
Дякую, до побачення. Гарного дня всім. Дякую всім, до побачення.